Слава нації, шановне панство, наша сьогоднішня розмова про міжнародну політику, а зокрема про вибори, які відбулися до Європейського парламенту, і як цей політичний ландшафт, значною мірою змінений, впливатиме на українську ситуацію, і чи українці здатні правішати, на відміну від Європи, яка реально поправішала. І мені, скажімо, дуже потішно спостерігати за тим, як наші журналісти, не давши раду з розумінням того, що таке праві партії у світі, починають їх відразу таврувати, називати їх популістськими і бачити у них якусь виняткову небезпеку для України, ну хоча би тому, що вони самі панічно бояться правих партій в Україні. Я так зрозуміла, що для деякого нашого журналістського брата і їхніх господарів набагато страшніше праві сили всередині України, ніж ворог назовні. Тому поговоримо, власне, про те, які політичні сили зійшли до Європейського парламенту і як це сигналізує про зміну світогляду європейців. Ну і, зокрема, французів, німців, іспанців, італійців і так далі. Бо це ще раз свідчить про те, що найважливіше в людині – це її світогляд. А вже потім навички і все решта. Наскільки цей світогляд корелюється з нашим світоглядом? Отже, що ми маємо? Ми маємо таку констатацію від наших журналістів. От послухайте і перегучіть з того. Зростання ультраправих – це тривожний, але очікуваний результат. І звісно, що наші недолугі аналітики будуть вам розповідати про те, що всі праві в Європі, правильно ви подумали, всі праві в Європі купив Путін, і всі вони служать Путіну. І ні один з них не проаналізує і не подумає, звідки беруться праві рухи. Бо всі праві рухи в своїй основі мають захист передусім етнонаціональних цінностей. Всі праві рухи передусім виступають за пріоритет свого національного інтересу. Всі праві сили виступають проти надмірної еміграції, проти засилля чужої релігії. У цьому полягає сутність правого руху, який є абсолютно протилежний до ось тих глобалістських і космополітичних виявів, які ми спостерігаємо сьогодні. Тому тривожний, але очікуваний результат. Починаємо, звісно, з якої країни? Починаємо із Франції, з якої у нас несподівано виробилися дуже позитивні взаємини, коли пан Макрон реально почав відігравати роль провідника в Європейській Унії і того, який вважає, що Україні слід належно постачати зброю, а якщо й треба, то найщільніше працювати із військом НАТО. І ось що ми спостерігаємо. Ми спостерігаємо, що в цій країні перемагає права сила пані Марі Ле Пен, що подвоїла свій результат на європейських виборах, на виборах до Європейського парламенту, порівняно із Макроном. І реакція Макрона гідна. В нас на таку гідну реакцію не здатні. Макрон абсолютно правильно прокоментував це як зміна настроїв французів. Понад 40% проголосували за Ле Пен. Це дуже серйозні відсотки. Це означає, що сьогоднішній вибір французів не відповідає тому вибору, який зараз локалізований у французькому сенаті. Тому Макрон абсолютно слушно, як зрілий політик, запропонував вибори до французького парламенту, аби вони відображали правдиві настрої французів. Чи здатні в нас на таке? Ні, звісно, в нас до останнього будуть триматися за свої різного характеру крісла, власне, через те, що не є особистостями, а є кріслами, м'яко кажучи. Ну, хіба що у 2014 році «Свобода» ініціювала переобрання парламенту після Майдану, бо тодішній парламент абсолютно не відповідав зовсім іншим запитам суспільства, зумовленим нашим з вами повстанням на Майдані. «Свобода» це ініціювала, звісно, інші політичні сили з тим скористалися, викинули «Свободу» з парламенту, і що їм це дало? Врешті-решт це призвело до Великої війни. Але ми, власне, тоді демонстрували таку
поставу, що оскільки в країні відбулася революція гідності, то парламент має відображати ці настрої революції гідності. Парламент відобразив ці настрої? Ні, абсолютно не відобразив, тому що в парламент після Майдану зайшла знову практично партія регіонів. Це на грані фолу, але так є. Так от, чи справді ця Лепен, з якої малюють подругу Путіна, так? Там виставляють світлини, як вона ручкається з ним, так якби не ручкалася з Путіним, наприклад, Тимошенко, чи не їздив на зустрічі з Путіним, такий собі Порошенко, пам'ятаєте, був такий президент, який дякував Путіну і вітав його з 1 маєм, і казав «жму руку», спільно з ним підписував Мінськ і так далі, заганяючи наших хлопців в Іловайський котел. Вони всі це також робили, всі з ним ручкалися, всі з ним мали якісь перетрактації. Тому подивимося на цю політичну силу Ліпен і ще якийсь там чарівний молодий панич тепер її співочолює з іншого погляду, як вони будуть ставитися до України і чи є вже якісь посили від цієї політичної сили, бо для нас дуже важливо зберегти Францію як нашого надійного партнера, бо це найбільша країна Європейської унії. Отже, що казала свого часу Ліпен вже під час великого вторгнення Московії в Україну, а не колись, що вона там говорила? Перемога Російської Федерації у війні буде катастрофою. Логічно? Логічно. А перемога України – початком Третьої світової війни. Що це означає? Це означає, що вона демонструє абсолютно той самий страх, що демонструють представники соціал-демократичних партій, чи ліберальних партій, чи лівих партій. Тобто її міркування, як представниці правої сили, абсолютно нічим не відрізняється від загального тренду європейських політиків, які панічно бояться надати нам рівно стільки зброї, щоб ми лупили по московитам, а ще найбільше не хочуть, аби ми вступили в НАТО, тому що це може бути початком Третьої світової війни. Тобто вона не сказала нічого особливого, що виокремлює її в якусь виняткову політичну позицію. Далі, якщо повільно, що каже вона далі, і аналізуємо, а не слухаємо тих наших горе-аналітиків. Якщо повільно постачати Україні зброю, то зіткнемося з новою сторічною війною. Правильно каже пані, абсолютно правильно. Що вона має на увазі, коли каже про сторічну війну? Вона повертає нас у середньовіччя, тому що історія це те, що завжди. Історія не минає. А французи ліпше знають свою історію, ніж ми, напевно. Тобто вона повертає нас у ту війну, яка тривала між Францією і Англією 100 років. І правильно каже ця пані, якщо Україні не будуть постачати зброю, то ця війна може тривати до нескінченності. На запитання, як завершити війну, вона відповідає абсолютно правильно і логічно. Це одне із найтупіших запитань, які ми можемо почути від журналістів, тому що немає простих відповідей на складні запитання. А понадто немає простих відповідей на запитання надзвичайно дурні. Отже, я не збираюся, каже вона, давати вам мирний план прямо тут, на журнальному столику. Що не так вона сказала? Ну, ось і збирається в Швейцарії мирний форум. На цьому мирному форумі будуть довго терти оці найважливіші глобальні проблеми, обмежені трьома питаннями. Так? Чи буде якесь рішення для нас з вислідом негайним? Звісно, що ні. А тут її запитують, як закінчити війну. І вона відповідає адекватно, на відміну від багатьох інших політиків, які би брехали. А вона не бреше, а каже: я не збираюся давати вам мирний план прямо тут, на журнальному столику. Але разом з тим ми з вами дуже добре пам'ятаємо, що у 2014 році ця партія отримала кредит 9 мільйонів євро від Московського банку. 9 мільйонів євро від Московського банку. Добре, отримала 9 мільйонів євро від Московського банку, використала у своїх інтересах. Так, виконана послуга – це вже не послуга, кажуть юдеї. Чому би не використати тут такий принцип взаємин із дикою агресивною Москвою? Що ж каже вона після великого вторгнення? Я вірю у суверенітет націй. Якщо Україна хоче приєднатися до НАТО, якщо це їхня воля, я не бачу, хто міг цьому протистояти. Тепер згадаємо, хто протистояв вступу до України НАТО в нульових роках. В нульових роках виступали проти вступу України до НАТО самі українці. Саме так, самі українці, ті, які голосували за партію регіонів. Пам'ятаєте, такий Тарасо Чорноволик бігав по Верховній Раді з кулькою «Ні НАТО». Пам'ятаєте, така Наташа Вітренко літала разом із тим Чорноволом. Тобто партія регіонів, за яку проголосували ці терени, яких зараз найбільше бомблять, була категорично проти вступу в НАТО. Тому, коли пані Ліпен каже, що якщо українці хочуть вступити в НАТО, то їм ніхто не перешкодить, вона насправді дивиться у дзеркало нашої історії і у нас самих.
Отже, вторгнення в Україну 24 лютого 22 року Росія спровокувала, каже вона. Тобто задумуємося над тим, що каже ця людина, і не слухаємо наших аналітиків. Спровокувала війну на порозі ЄС та геополітичну кризу. Хіба не так? Це війна на порозі ЄС. Ні, ну чого, дрончики вже залітають і на територію Румунії, і на територію Молдови, і на територію Польщі, там дещо залітає. І здається, до Хорватії щось вже прилетіло. Не пригадую, можливо, помилилася. Значить, на порозі ЄС та геополітичну кризу є найдраматичнішою за останні 20 років. Ми зобов'язані, каже ця пані, ми зобов'язані висловити нашу повагу і підтримку українському народові, який зазнав нападу. Чому масово цієї думки цієї пані не цитують? Чому? Тому що начепили на неї ярлик путінської якоїсь проксі і тиражують це так, як оце вони вміють, для того, щоб когось обламувати, і щоби, увага, не пускати у міжнародний дискурс правого контексту, що надзвичайно важливо. Тому що праві сили обстоюють право кожної нації на свою самодостатність. Ви відкидаєте будь-яку опозицію, каже вона абсолютно слушно, або за Макрона, або нас звинувачують, що ми пропутінські. Таке ставлення огидне. Не підтримала вона повномасштабного вторгнення в Московії, в Україну вона не підтримувала, хоч перед тим вона підтримувала анексію Криму, але погляди людей можуть змінюватися. Для того, щоб ми об'єктивно розуміли, що таке праві сили у світі, а не щоб вам це просіювали через криве дзеркало абсолютно спотвореного мислення, абсолютно більшості українських аналітиків, які сидять в нашому інформаційному просторі, то я хочу вам нагадати про ці основні принципи правого напряму політики в Європі. Перше, це жорстка політика щодо імміграції. Скажіть, будь ласка, це погано? Ну, це дуже добре. Я в свій дім не хочу пускати чужинця, тому що чужинець приходить зі своїм менталітетом, чужинець приходить зі своєю церквою, чужинець приходить зі своїми хворобами, якимись дивними, чужинець приходить зі своїми потребами. Чого він прийшов? Він що, своєї хати немає? У чому справа? Чого ти лізеш до моєї країни? Тому праві сили абсолютно слушно реагують на цю імміграційну політику, яка довела Європу до страшної і дикої кризи. Друге, праві політики категорично виступають проти мультикультуралізму. Та навіть абсолютно ліва Меркель заявила про те, що політика мультикультуралізму зазнала повного і абсолютного краху, тому що кожна держава має дбати передусім про свою націю, а не про тих, які прийшли у її державу. Вони мають як клітини підлягати загальному організму, а не як клітини диктувати організмові, що той організм має робити. Далі сили праві у Франції, зокрема Лівен, категорично виступають проти ісламізації. Що тут поганого? Вони не хочуть чужої віри. Чужа віра має терени для свого розвитку. Далі, перевага, повна і абсолютна перевага у соціальній царині, у медицині, в освіті, у працевлаштуванні. Кому має бути у Франції? Звісно, що французам. А що ж у цьому поганого? Така абсолютна перевага негласна діє у Німеччині. Якщо німець і якщо чужинець хоче отримати ту саму посаду, то отримує німець, тому що німець себе вдома, а чужинець туди приїхав. А чого він приїхав, то його проблема. Так що ж поганого у такій позиції? Перевага для французів у всьому. Знаєте, як це називається? Це називається прекрасно. Це називається національний пріоритет. Ми колись здобудемося на таке, Господи, та ми навіть не здатні допустити це у своїй голові. Та ми таких партій панічно боїмося через нашу столітню рабськість, через те, що ми завжди служили чужим державам. А тут вільна людина, яка вважає, що Франція стала жертвою вкрай небезпечних гасел свободи, рівності і братерства у цієї зарази комуни, яка потім поширилася на цілий світ, і ми досі харкаємо кров'ю від тих трьох гасел. Далі проти, це мені дуже подобається, категорично проти неофемінізму. Що таке неофемінізм? Це змагання жінок з чоловіками. Чого ви з ними змагаєтеся? Маєте свою природу, здійснюйте її. Чоловік має свою природу, здійснюйте її. Тобто є природний шлях емансипації, що називається боротьба за соціальні права, де було цілком логічно, природно вишукано, надзвичайно в нашій культурі. І засновницею цього була, до речі, бабуся Романа Шухевича, а не Наталя Кобринська і хтось інший. Тому що каже Ліпен? Вона проти неофемінізму, як ненависти до чоловіків. Ви ненавидите чоловіків? То пийте таблетки. Чого ви їх ненавидите? Це за що? За те, що ми нас захищаємо? Хочете захищати батьківщину? Ідіть, захищайте разом з ними. Далі вона проти закону про
про одностатеві шлюби. Ви що за закон про одностатеві шлюби? Ви що за те, щоб ці люди всиновляли дітей? Вона категорично проти цього, хоч вона толерує ось представників тих спільнот, але не для того, щоб вони соженили законно і так далі. Отже, ось таку ситуацію ми маємо із Францією. І тому не треба лякатися правих сил, а треба уважно їх вивчати, виходити з ними на контакт і вчитися в них чого? Цитую, національного пріоритету. Це те, що абсолютно не характерно для абсолютної більшості українців. Далі, що приємно? Приємно те, що Орбан нарешті вперше за час 5 років суттєво втратив свої відсотки. Суттєво це, якщо порівнювати 52% в 2019 році і 44% тепер. Тобто це начебто для нас, українців, невелика різниця, бо ми ледве дотягуємо взагалі з правими партіями. Ми все якийсь такий шмель з Верховної Ради приведемо, що ми взагалі не знаємо, хто вони такі і чим вони дихають. Але для Угорщини дуже важливо, що на арену вийшов новий політик зі старою партією. Так, це також таке буває, а саме Петер Мадяр. Він здобув 30%. Це величезна несподіванка для Угорщини, але він захоплює людей своїм прямим спілкуванням з ними. Він категорично виступає проти монополізації влади партією Фідес, з якої він вийшов. І це людина європейської орієнтації, яка, на відміну від Орбана, не буде весь час ставити палиці у колеса європейського возу. Ну так, принаймні, нам сьогодні здається. Тобто, якщо порівнювати Орбана і пана Мадяра, то це прогрес і для самої Угорщини, і для наших взаємин із Угорщиною. І ще одна країна, на якій я би хотіла зупинитися, країна, яка ну, чимало допомагає нам у цій війні, хоч починала всього-навсього із касок. Пам'ятаєте, як ми з того гірко сміялися? Я маю на увазі Німеччину, бо партія Шольца з тріском програла вибори до Європейського парламенту, а це свідчить про те, що світогляд німців змінюється. І нам на це треба зважати і розуміти, як вони мислять, якщо ми хочемо з ними про щось домовлятися. Тобто, насправді, краху зазнають соціал-демократи, а у першу позицію виходить політична сила, яка називається Християнсько-демократичний союз, ХДС, перепрошую, і ХСС. ХСС зосереджені в Баварії, а ХДС зосереджені по всій Німеччині. Тобто вони здобули 29,5% перший результат до Європейського парламенту. Чому нам, шановне панство, дуже важливо? Тому що це правоцентристи. Це правоцентристська партія, і тому, що це консерватори, тобто той світогляд, що лягає на нашу націоналістичну парадигму, це дуже важливо. І інша ще одна політична сила, яка має дещо інше забарвлення, особливо у сприйнятті України, це так звана альтернатива Німеччини, тобто це вислід. Ні, це фокус критичного ставлення до Європи. А критичне ставлення до Європи про абсолютно хибну міграційну політику, про хибну політику мультикультуралізму, про політику нехтування національним пріоритетом у цьому абсолютно правильному визначенні, яке я вам давала від пані Ліпен. А Шольц здобув усього-навсього, партія Шольца, перепрошую, 14%, тоді, коли альтернатива Німеччини, проти якої там виходили всі ліваки з такими дивними писками, тому що ліваських сил в Німеччині досить, але вони з тріском пролетіли в Європейський парламент. В Європейському парламенті ліві сили від Німеччини набрали всього-навсього 2,8%. Тобто це реально ландшафт Німеччини змінюється кардинально. Є над чим німцям думати, але ми можемо їх вітати із таким прогресом правішання, тому що я вважаю, що саме це Європі потрібно для рівноваги. Праві сили. Ну, ось такі найважливіші посили, які сталися у Європейському парламенті. І ще, напевно, завершу, що ж сталося в Словаччині. Я казала, що колись тому письменникові, який стріляв у Фіцо, поставлять пам'ятник, тому що ця людина абсолютно була ворожа до українських інтересів і реально була путінською людиною. Так от Фіцо зазнав повної поразки. Фіцо зазнав поразки, а натомість на політичну арену Словаччини, дуже цікавої країни, самодостатньої, красивої, розкішна мова, розкішна культура, виходить опозиційна партія ПС. Це за своїм спрямуванням, це соціал-ліберальна партія, абсолютно європейського спрямування, без оцього прийменника ПРО, але разом з тим, яка дуже добре дбає про свій національний інтерес. Тобто опозиційна сила проти Фіцо набрала дуже представницьких відсотків
в Європейському парламенті з огляду на кількість насельників Словаччини. І, звісно, Польща, наші найближчі сусіди, ПіС втрачає позиції. В чомусь це партія націоналістична, але значною мірою ставлені до українців вона проявляла шовінізм. Хоч на початку цієї великої війни вони багато нам допомогли, бо думали, що війна буде на кордонах з Польщею, а війна все-таки на кордонах не зі Львовом, а з Харковом. На щастя, дай Боже, Харкову вистояти. Але перемога Туска безсумнівна. Це означає, що Польща максимально працюватиме з Брюсселем, і, можливо, це допоможе нам з'ясувати наші економічні питання із нашим найближчим союзником. Ось такі думки мої викликали ці вибори до Європейського парламенту, і мені залишається нам тільки з вами побажати одного, що ми врешті-решт почали правішити, бо тільки тоді, коли ми будемо голосувати за розмай правих партій, ми реально будемо рухатися у правильному напрямку. І Європа це яскраво підтверджує. Ну, а наших медійників ми маємо навчити того, що праві це не означає путінські. Праві це ті, які обстоюють національний пріоритет, а потім вже все решта. Саме ми з вами також маємо жити за таким принципом. Спочатку я, а потім все решта. І не ходять, не пускають у свій монастир з чужим статутом. Слава нації, смерть ворогам. Забула, людоньки добрі, забула, простіть мені, будь ласка, закрутили мені голову європейські політики. Триває наш проєкт про «Придбай книгу з бібліотеки Ірини Фаріон для Збройних сил України або Національної гвардії». Позаяк я сьогодні говорила про праві партії, про те, що Європа правішає, слава Богу. Це не означає, що вона стає путінською, це означає, що вона повертається до свого питомого обличчя, яке вона напрацювала ще в 16-17 столітті. Тому цілком логічно я вам пропоную книжку фантастичного автора, правого політика, націоналіста Василя Іванишина, власне того чоловіка, який на початку 90-х років відроджував святу націоналістичну українську ідеологію. У цій праці українська ідея. Чуєте, українська ідея. Пам'ятаєте, був у нас такий президент Кучма, який сказав, що українська ідея не спрацювала, Кучма не спрацював, а українська ідея сьогодні мобілізовує всіх нас на захист нашої батьківщини. І ми стоїмо через те, що дихаємо українською ідеєю. Тому ця грандіозна праця Василя Іванишина знадобиться кожному з вас, вибрані праці його. Я впевнена, що кожен з вас знайде щось для свого світоглядового підживлення. Ну, як тут вам сказати? Добре, 1000 гривень мінімум ставлю таку ціну. Чекаю на ваші повідомлення на електронну пошту. Хто запропонує найвище, той отримує цей безцінний дар від Василя Іванишина. Слава нації! Тепер вже точно слава нації! Смерть ворогам! Па-па!